друзі, за вогутом до тіла, за сценою стоїть поліція. Ми вже мали би давно закінчити. Зараз вам все Руся розкаже. Дякую, що прийшли сьогодні сюди. Дякую, що поспівали, спіцніли. І посилили наш спільний український дух. Тримайтесь, і нехай в кожного з нас все буде так, як треба. Пока! Трозубівська родина, виходьте на сцену. Зробимо знімку з хедлайнерами другого дня фестивалю. Під покровом Трозуба! Виходьте, ці всі люди протягом 2, 3, 4 місяців, тиждень-два, руками, фінансово всі допомагали. Повірте, нас дуже багато, не соромтесь, виходьте. Кожен з цих людей робили велику свою часточку того, аби зробити дійсно щось потужне і фестивальне. Фотографи є у нас, а тепер давайте ми станемо публікою. Можна на фоні вас робити оцю історичну знімку? Ходіть сюди. Ходіть сюди. У мене єдине прохання до вас. Давайте залишимо парк парком. Добре. Хоча поживити на те, біля будинку. Ми нас реально дуже сильно любимо, інакше ми тут не стояли.